Well done, boys. Looks like ice-cold sushi for breakfast. Як мені тут це набридло? Це вічна рутина, ніякого розвитку. А так хочеться навчатись у престижному вузі, до Європи рукою подати. Моя ти розумниця, не поспішай. Я проведу тебе місцями близьких твоїм серцю сповідів. І ти зрозумієш, що краще рідного краю ніде не буває. Won't you save me? Орлівка – мальовниче село на лівому березі Дунаю з багатовіковою історією. Це моє село, неповторне, самобутнє. Тут можеш бути ким хочеш і як хочеш. Село Орлівка – швидке, як Дунай, повільне і складне, смачне, як перша стигла черешня. Воно складає докупи усе і усіх. Широкі води Голубого Дунаю, безмерні лани пшениці, грайливе бесарабське вино, пахучий хліб, солодкий мед, ароматні яблука та вільних, безтурботних, живих та небайдужих людей. Це саме те місце, яке я люблю. Тут усе головне, починаючи від маленької гілочки та закінчуючи повітрям. Я люблю Орлівку. Я люблю Рені. My God, down. Say the words, let it hurt, let it all out. You're an angel, you know me too well. And when you take off your halo, I know that in a faithless world, in my heaven when it's hell on earth. So won't you come and save me, save me? 'Cause I keep having doubts. It's like I'm going crazy. Ben eşeğe şaşırmanız mı?